І сам не гам, і другому не дам. Це саме про порубані та поламані ялинки, які не розпродали до Нового року. Якраз купа новорічних дерев лежать на узбіччі тротуару біля Боздиського парку. Тут напередодні свят була точка продажу. Звісно, багато покидають. Дуже шкода лісів, що нашим внукам останеться. Правнукам це, звісно, да. Багато ж зараз роблять ялинки із бутилок, із, я бачу, з пляги, іменно навіть зроблена здорова ялинка. З таких стекляних в Запорожжі колись зробили теж ялинку. Можна обійтися. Ну я би не викидала, може тваринам віддати, може тварини будуть їсти. Ну от це не на сміття викидати, а може тут є зоопарк, може туди віддати. Вони говорили тут, що в них є документи, ну я не знаю, тут повинні перевіряти правоохоронці. Да, тут торгували, так, перед Новим роком, тут багато було ялинок. Ну ми не купували, тому що у нас така пластмасова. Щороку несанкціоновані звалища ялинок – це додатковий клопіт комунальникам. Достатньо прибираємо. Бачите, люди продавали, то є залишили остатки. І не то, щоб людям віддати, їх повноцінні, вони їх покромсали і кинули на кучу. Така ситуація вже традиційна. Попри те, що усі знають про штрафи за несанкціоновану вирубку, продаж та порушення правил благоустрою, щороку картина однакова. Стаття 160 Кодексу України про адмінправопорушення – це торгівля з рук не встановлених місцях. Тобто, якщо будь-яка особа здійснює торгівлю на вулицях, площах, парках, майданах. Якщо буде виявлена ялинка без відповідного маркування, так званого чіпу, то в такому випадку кваліфікація йде за додатковою статтею 82 значком 1 КУАП. Це незаконні дії, пов'язані із отриманням, тобто порубкою, виготовленням, зберіганням, перевезенням об'єктів рослинного і тваринного світу. У даному випадку у нас є ялинка. Без реєстрації підприємця, тому що ніхто не може на вулицю вийти, просто так торгувати, має сплачуватися податки. Дуже важливим аспектом є питання, пов'язані із наслідками того, що ялинки були незаконно зрубані і тепер не викидаються на сміття. На жаль, у нас в Ужгороді дотепер не розроблені чіткі правила торгівлі або реалізації ялинок. Тому що якщо такі залишаються невикористані ялинки, то в такому випадку мав би бути підписаний договір для того, щоб суб'єкт господарювання додатково переховував кошти за утилізацію. Однак в нас цього немає. Тому, відповідно, комунальні служби мають додатково витрачати кошти, відповідно, ресурси на те, що хтось, відповідно, зрубав незаконну порубку дерева, ще отримав прибуток, і, відповідно, мешканці Ужгорода мають на це дивитися. Контроль ведуть правоохоронці та муніципальна варта, а також екологічна інспекція. Рішення приймає суд на основі складених протоколів. Про результати передноворічного рейду доповіли поліціянти. Проводили відпрацювання з приводу порушення продажу ялинок у неустановлених місцях, з приводу порушення документації в даному випадку. І за період відпрацювання виявлено 15 випадків такого роду порушень нашими патрульними. В основному зустрічається порушення за частиною 1 статті 160, це продажу у неустановлених місцях, порушення правил торгівлі за статтею 358, це вже коли підробка документів, і після закінчення продажу питання стоїть із ялинками, які не реалізували, і буває, викидають їх у неустановлених місцях, за що передбачена відповідальність за порушення правил благоустрою. І це статистика тільки одного відпрацювання на території обслуговування патрульної поліції. Здебільшого у містах Ужгород, Мукачево та Чоп. Далі, як то кажуть, буде. Очікуємо на несанкціоновані сміттєзвалища вже після свят.